Ми сьогодні знімаємо відео із кандидатом на посаду міського депутата Лохвицької ОТГ Холоша Олександр Володимирович. Да. Я правильно сказав. Правильно. Значить, Олександр Володимирович, да. Ну перш за все, дякую, що погодилися порозмовляти з нами. І тепер запитання відразу. Розкажіть про себе, хто ви? Де ви живете? Що ви, чим ви займалися останні 10 років? Будь ласка, для наших глядачів. Холоша Олександр Володимирович, житель села Глини, уроженець міста Лохвиці. В Лохвиці учився, з Лохвиці пішов учитися далі, з Лохвиці пішов в армію, з Лохвиці я женився, бевдався по світу і приїхав, як кажуть, на свою історичну родину, бо в мене батько і мати з села Млинів. Я живу зараз в селі Млинів вже 20 років. Останні 10 років я будував хату, слава Богу, збудував. Останні 10 років учив двох студентів, одного довчив, другого допихати. Діти, так, мої діти. Так допихати не треба, бо ми поймаємо, що доучив, це... Доучив, ні. Доучив. Ну, зараз таке время, що треба грошей. Допомагати. Допомагати, так. Время, не кажуть, не саме краще. Отако. Працюю зараз, був самозайнятий, як зараз можна казати. Ну, так на камеру, мабуть, казати не треба. Ну, сам займався якимось справою, власне, так? Плотник, так. Да. Ну, так, ну, а що тут, це, я думаю, що... Як то кажуть, є руки, то й роблю. Ну, до речі, колектив Менівської школи хотів, щоб я висловив вам подяку. Я висловлю вам подяку за те, що ви допомагаєте цій школі. От там от ворота, вони щиро вдячні, так як людина абсолютно безкорисно все це зробила. Я від мене і від школи Менівської. Дуже спасибо. Я тільки не розумію одного. Елементарні речі, які повинні бути, ми возводимо, вроді би, якась героїчну таку... Ну, люди вдячні. Оце от... Так, Підлаз. Ну, хорошо. Ну, це таке. Да, це ви йдете, ви кандидат на депутата. Од'їхали, зараз я працюю в самій кращій мостобудівній компанії МСУ номер 3. Ми будуємо Млинівський міст. Ага. І зараз я там працюю. Мені сьогодні ще на 2 години на вахту. Ми встигнемо. О, слава Богу. Хорошо, ну я коротко тоді. Ви займалися, я зрозумів, чим займалися. Ви йдете на посаду депутата в Лохвицьку раду. Да. О, від якої партії? Рідне місто. Хто вас підтримує? Є люди, які вас толкають? Може, дружина там? Дружина, ні. Давай, іди. Дружина сказала, Боже, Сашко, ну воно тобі на воно таке. Тобі... Так, да. Вона не підтримує, сказав, сиди вдома. Ні, вона скаже, ну пробуй, ну тільки ж не будь адекватна. Ну, щоб і дітям, і дружині був час, так? Да? Ну, я сам не знав, іти чи не йти, спитав старшого свого. Ага. А скільки старшому? Старшому 25. Ні, ну то вже чоловік що знає, куди батькові ходить. Ну, нема питань, вони наші вніжі, чи ми. Так, часто, так. Ти не пробуй. Ну, я, в принципі, пробую. Як ви думаєте, люди підтримують вас? Ну, завдяки таким добрим ділам, які ви творите для Млинів? Ну, не знаю, може підтримують, може і ні. Я не буду так казати. Скажіть, у вас конкуренти є по вашому виборчому округу, яких ви боїтесь? У мене нема такої зависті, як, ну, я взагалі, я вважаю себе самого независним чоловіком, я не терплю зависливих людей, я не знаю чого, я не переношу. Може, у кого якісь питання, може, це якісь... на конференції? На конференції, так, ага. На конференції партії, тобто це було ознайомлення з людьми, тому що я там багатьох не знаю, практично, ну, більше половини я там людей не знаю, ну так, спілкуємося. Та я задав питання, чи можна... У Млинах, коло Млинівської школи, зробити такий самий спортивний майданчик, як коло першої гімназії у Лохвиці. Мені сказали, дуже проблематично. Дуже проблематично? Дуже проблематично. Ну, моє следуюче питання, чого проблематично? Питання в тому, що у гімназії за 1000 дітей учиться, а тут 12-15, ну, я, чесно говоря, я не знаю. 50 дітей, грубо 50 говоря. Дітей. Да. Тобто нераціонально. Ну, на моє глибоке переконання, на моє, не то, що глибоке, це я не цьому тут. Якщо в будь-якому селі є 10 дітей, тобто дві футбольні команди, міні-футбола, повинна бути площадка, спортивна площадка. Ми на цій конференції порішили, давайте почнемо, все починається з маленького. Ну таке, я колись учився в кварику, все починається з маленького, земельних ліс, промінці казоля. І спортивну площадку ми почнемо елементарно з того, що поставив, по крайній мірі, ворот. Ну, це ж я дивлюся. Оце поставив. Так що, якщо це, може, мене партія толкнула на це, я не став. Я
я це питання підняв, партія виділила мені матеріал, тобто виділила труби. Ну, зварив її найкращий сварщик нашого НСУ-3, це Іван Карабазов. Ну, а ініціатива ваша, ну, а з вашої подачі це, ну, все пішло. Да. Я зрозумів. От питання таке, і мені вже тут багато і вчителі казали, це починають проталкувати свої ідеї, бо вони якби актуальні. От казали, що зупинка Млинівська там є, але дітей ведуть аж туди до заправки для того, щоб вони поїхали, наприклад, там з Гаївщини, тут приїжджають дітей. Але і хотіли, щоб отут зупинка була, ну отут біля Млинівської. Це може ви там протолкаєте і цю думку? Давайте так, Млинівська – це дорога між регіонального значення. Да, важлива тут дорога. Одна думка тільки депутата або голови ОТГ чи громади, це не зовсім береться до уваги. Тут ще є, треба, щоб поліція, дорожня служба, чи можна тут поставити, чи безпечно для дітей буде. Тут же спеціально перехрестя, тут у нас... От дивлюсь, ну якщо ви цим займетеся, це точно буде. За 20 років тут на цьому перехресті було дві дуже печальні аварії, да, із летальними, так що я б такий би, що її перенести, ось цю. А і тут автобус не заїде. Да. Ось все, безпечно. Да. А що, безпечне місце, да, дійсно. А не там, ось все. Хай дітки тут сюди гуляють, і все тут буде нормально. Це таке саме, як зробили у Лохвиці, ну, я не знаю, вони це зробили коло дитячого садика. Хто не їздив, там проблема. Проблема заїхати, проблема виїхати, проблема ти, хто розминається. Тобто тої машини не бачить, виїжджає, ну там це така ситуація. Ви були вже депутатом міської ради? Ні разу не був. Тобто я не можу сказати, даже що... Даже сільської не був. Що б ви побажали в день виборів, чи можливо взагалі виборцям? Ви таке питання дали про побажання. Здоров'я. Саме головне. Здоров'я в сил. Натхнення і віру в майбутнє. Не такі вже ми погані. Не такі вже ми погані, як нас хочуть змалювати. Хороших і гарних людей у світі більше. Так, да, є, але я не хочу таке слово казати. Ну, не хороших людей. Їх є. Є, навіть вони рулять. Є. Ну, я щось думаю, що це не добре. Здоровий глузд. Якось переможе. Дуже багатько у нас в селі хороших справ. Дуже багатько. Я хочу, це ворота, це... Я хочу започаткувати у селі Млини грандіозний парк, щоб ми не сіяли кукурузу, сою і не травили наше майбутнє покоління. А що ми зробили в парк? Родилася дівчинка, посадили липу. Родився хлопчик, посадили дуб. Через 100 років нас не буде. Прийдуть внуки і скажуть, це мій дід садив, а це мій батько. І чогось там, якась там може дати. Дякую за те, що погодилися на розмову з нами, і дякую за такі добрі слова. З нами був Олександр Володимирович Холоша, кандидат в депутати Лохвицької ОТГ. Щиро вам дякую, щоб ви пройшли і щоб робили таке добро і не тільки млинам, а й миру.